цій ситуації, подібній ситуації, наші захисники стають ну, такою безпомічною мішенню для російських збройних сил і їхніх найманців, які там під їхнім керівництвом воюють на Донбасі. І ну, ми не можемо допустити. Це підпис під такими угодами, це рівнозначно підпис про капітуляцію. Минулого четверга я разом зі своїми однодумцями, волонтерами приїхала зі сходу України, з міста Старобільськ, де зараз несуть службу, воюють наші хлопці. Вони готові воювати далі, вони не бачать іншого шляху. Ці санкції, які намагаються до них використати, позбавляє наших хлопців і очей, і мови. Вони абсолютно, як ті діти, беззахисні. Сьогодні люди, які прийшли сюди, хотіли би засвідчити це попри дощ, попри грозу, попри власний вік, власні хвороби і власне велике, на жаль, безсилля. Що не безсилля.